Я от, власне, про наші потуги по досягненню бажаного читаю і на Defense Express у тому числі. Ви пишете про те, що Збройні Сили України ударами по Російській Федерації всього лише за 2 тижні досягли більшого, ніж санкції за 2 роки. Результатом є зменшення інтенсивності ворожих артилерійських обстрілів. Їх скорочено в 1,5 рази. Це в що ж ми таке попали, розкажіть детальніше. Ну, я знаю, але давайте глядачам роз'яснимо, якщо раптом хто пропустив і не слідкував, не стежив за ситуацією останніх тижнів. Ну, слід зазначити, що з кінця вересня було нанесено ряд ударів по базах зберігання артилерійських боєприпасів противника. І такими базами стали це в першу чергу бази головного ракетно-артилерійського управління. Це такі центральні бази, з яких вже потім розподіляються боєприпаси на склади нижчого рівня. І от подібні удари, вони стали досяжними саме завдяки розвитку українських систем завдання далекобійних ударів. Це в першу чергу далекобійні дрони. Ну і крім того, тут не можна виключати комбінацію з тими ж, як називають, ракетодронами «Поляниця». Причому ми звикли до того, що там може йтись там мова про якусь конкретний засіб, але до цього часу говоримо про те, що це назва сукупна для декількох виробів, які саме відрізняються високою швидкістю завдяки застосуванню реактивних двигунів, ну і відповідно підвищеною потужністю, що і якраз дозволяє бити по подібним складам. Вже такі засоби можуть оснащуватися спеціальними бойовими частинами, які б дозволяли, наприклад, там пробивати певний захист, який є на базах, і в тому числі здійснювати удари там по захищених сховищах саме для боєприпасів. Ну і оцей ряд якраз ударів, як по складах от такого центрального підпорядкування, це 107-ма база ГРАУ, це 23-я база ГРАУ, це ще база, яка знаходилася на півдні, яка забезпечувала саме угруповання, яке діє на східному напрямку. І це якраз ці бази, що найменше, це от 4 потужні великі бази, і що найменше можна налічити удари по складах зберігання вже оперативного рівня. Також ряд таких ударів простежується у статистиці Сил оборони України. Все це в цілому призвело до зменшення інтенсивності застосування противником артилерійських систем. І наряду з цим також можемо говорити і про підвищення спроможності вже української артилерії і поступове нарощення планового постачання боєприпасів. Ну, якщо ми почали з того, що літає, давайте і продовжимо цією лінією. Французькі журналісти неофіційно дізналися, що в склад першої партії винищувачів «Міраж-2000», які Франція планує передати Україні, увійдуть 3 борти. Всього 3 літальні апарати буде передано, і це буде зроблено на початку наступного року, судячи з неофіційних даних французьких журналістів. На вашу думку, ну, 3 борти – це ж наче не є та рушійна сила, яка може, по суті, змінювати. Чи ми ось так краплина за краплиною, але через довгий час, але все ж зберемо якусь невеличку ескадрилью, яка вже зможе змінити ситуацію на полі бою? Тут є багато чинників, які не сприяють, скажімо, швидкому вирішенню питання передачі саме подібної складної техніки, якою є авіаційна техніка. І вирішальним тут є багато факторів. По-перше, ці авіаційні системи, вони зараз проходять домодернізацію задля того, щоб вони якраз відповідали потребам поля бою в Україні, а це якраз французькі
французька промисловість робить так, щоб цей міраж, який 2000-5 призначений в першу чергу для повітряних боїв і дії в якості винищувача, він міг також наносити і наземні удари і обладнується якраз системами, які дозволяли запускати ті ж ракети «Скальп» і «Storm Shadow». Ну і крім того, от особливості поля бою в Україні, вони примушують якраз і приділяти велику увагу радіоелектронній боротьбі і дій в умовах протидії противника якраз в сфері радіоелектронної боротьби. Крім того, це обмежено також і підготовкою пілотів. Ну і ці всі фактори, вони говорять за те, що, звісно, що таке розгортання буде поступовим. І це є паралельним треком до тих же F-16, тому що, звісно, це окрема історія і вся інфраструктура, і обслуговування, і підготовка, вони заточуються безпосередньо по цей тип літака. І отут, що саме цінне, що цим опікується і буде опікуватися Франція, продаючи ці системи, вона також бере на себе купу роботи, починаючи від підготовки пілотів і до створення бази обслуговування цих літаків вже на території України. І те, що це йдеться зараз на цьому етапі про три літаки, але тут слід зазначити, що це повідомлення французької газети «La Tribune», яка ще два тижні назад говорила про інші кількості. І це все зливи, які можуть бути також далекими від дійсності. Але все одно слід розуміти, що поступово буде нарощуватися кількість цих літаків, відповідно з паралельною підготовкою додаткового персоналу, і окрім льотчиків це ще техніки потрібні, і широкий спектр фахівців. Ну і звісно, що розгортання відповідної інфраструктури на території України для їх ефективного застосування в бою, для чого вони є призначені. І тут Франція якраз робитиме отаку, можливо, не таку швидку роботу, як би нам хотілося, але ця робота системна і призведе до значного підсилення можливості Сил оборони України, зокрема повітряної складової. Пане Валерію, дякуємо за роз'яснення і розставлені акценти. Військовий експерт, редактор інформаційного видання «Дефенс Експрес» Валерій Рябих був з нами в щоденнику війни.